Розділ 9. Покаяння. Аллах і його посланець зрікаються договорів, які ви уклали з багатобожниками. Подорожуйте землею протягом чотирьох місяців, але знайте, що вам не послабити Аллаха. Воістину Аллах принизить невіруючих Ексі. У День Великого Хаджу Аллах і його посланець проголосять людям, що Аллах і його посланець зрікаються багато божників. Якщо ви покаєтеся, то це буде краще для вас, а якщо відвернетесь, то знайте, що вам не послабити Аллаха. Сповісти ж тим, які не вірують, добру звістку про болісну кару Екс Виняток, ті багатобожники, з якими ви маєте договір, і які ні в чому не порушували його і не підтримували нікого проти вас. Дотримуйтеся договору з ними протягом визначеного там строку. Воістину Аллах любить богобоязливих. А коли минуть заборонені місяці, то вбивайте багато божників, де б ви їх не знайшли, беріть їх у полон, оточуйте їх і влаштовуйте проти них різні засідки, але якщо вони покаються, будуть звершувати молитву і давати закят, то звільніть для них шлях. Воістину Аллах, прощаючий милосердний екссііай але якщо хтось із багатобожників проситиме в тебе захисту, то захисти його, щоб він міг чути слово Аллаха. Потім відведи його в безпечне місце, бо вони люди, які ще не знають ай. Хіба в багатобожників може бути якийсь договір із Аллахом і його посланцем, окрім тих, які уклали його біля забороненої мечеті. Якщо вони вірні вам, то будьте й ви їм вірні. Воістину Аллах любить богобоязливих. Як же це можливо? Якщо вони переможуть вас, то не зберігатимуть у відносинах із вами ні родинних зв'язків, ні угод. На словах вони намагаються догодити вам, але в серцях їхніх відраза. більшість із них нечистивці. Вони продають знамення Аллаха за мізерну ціну і збивають інших зі шляху його, які мерзотні їхні вчинки. У відносинах із віруючими вони не зберігають ні родинних зв'язків, ні угод. Вони ті, хто порушує межі. Та якщо вони покаються, будуть звершувати молитву і давати закят, то стануть вашими братами в релігії. Ми пояснюємо знамення для людей знаючих. Якщо вони, уклавши договір, порушать свої клятви і почнуть ганити вашу релігію, то ставайте до боротьби з провідниками невір'я, бо вже не діють клятви їхні. Можливо, вони припинять невже ви не станете до боротьби з людьми, які порушили свої клятви і мали намір вигнати посланця? Вони почали перші. Невже ви боїтесь їх? Аллах має більше права на те, щоб його боятися, якщо ви віруєте. Боріться проти них, і Аллах каратиме їх вашими руками. Він принизить їх, а вам допоможе проти них і зцілить груди віруючих людей. Видаливши гнів із їхніх сердець. Аллах приймає каяття того, кого побажає. Аллах всезнаючий, мудрий. Невже ви думали, що вас залишать у спокої, і Аллах не знатиме тих серед вас, які боролися і не брали собі помічників замість Аллаха, його посланця і віруючих? Аллаху відомо, що ви робите. Не годиться багато божникам прислужувати в місцях поклоніння Аллаху, адже вони самі свідчать про своє невір'я. Марні їхні вчинки і будуть вони у вогні до віку. XCIV. У місцях поклоніння Аллаху прислужують ті, які увірували в Аллаха і в останній день звершують молитву, дають закат і не бояться нікого, крім Аллаха. Можливо, саме вони йдуть прямим шляхом ЕСІВ. Невже ви вважаєте рівними тих, хто дає воду прочинам і прислуговує в місцях поклоніння, і тих, хто увірував в Аллаха останній день і боровся на шляху Не Нерівні вони перед Аллахом. Аллах не веде прямим шляхом людей несправедливих. Ті, які увірували, переселилися і боролися на шляху Аллаха, жертвуючи своє майно та душі, мають вищий ступінь перед Аллагом. Саме вони й матимуть успіх. Господь їхній сповістить їм добру звістку про милість від себе, ласку і сади, де їх чекає нетлінна благодать вони будуть там довіку. Воістину в Аллага велика винагорода. О ви, які увірували. Не беріть собі за спільників батьків і братів ваших, які віддали перевагу невір'ю перед вірою. Хто з вас буде приятелювати з ними, той нечистівець? Скажи, якщо ваші батьки, діти, брати, дружини, родини, накопичене майно, торгівля, застою, в якій боїтесь, і любі вам житла миліші за Аллаха, його посланця і зусиль на його шляху, то чекайте, поки Аллах не явить наказу свого. Аллах не веде прямим шляхом людей нечистивих. Аллах уже підтримав вас у багатьох місцях і в день хунайну, коли вражала вас численність ваша, яка нічим не допомогла вам. Стала вузькою для вас широка земля, і ви повернулися спинами. Та потім Аллах зіслав спокій своєму посланцю і віруючим, зіслав війська, яких ви не бачите, і скарав невіруючих. Така відплата невіруючим. Потім Аллах прийме каяття тих, кого побажає. Аллах прощаючий, милосердний. О ви, які увірували. Багато божники – нечисті. Тож, починаючи від цього року, нехай не наближаються до забороненої мечеті. А якщо ви боїтеся бідності, то Аллах збагатить зі своєї ласки, кого побажає. Воістину Аллах всезнаючий, мудрий. Боряться з тими з людей писання, які не вірують ні в Аллаха, ні в останній день, які не забороняють того, що заборонив Аллах і Його посланець, які не коряться істинній релігії, поки вони не платитимуть власноруч данини і не будуть принижені. Сказали юдеї Узаїр, син Аллаха. Сказали християни Месія, син Аллаха. Ці слова з їхніх вуст схожі на слова невіруючих, які жили раніше Нехай знищить їх Аллах, як же вони віддалилися -I -I. вони беруть собі за Господа, крім Аллаха, своїх учених, ченців і месію, сина Мар'ям. Але ж їм наказували поклонятися єдиному Богу. Немає Бога, крім нього, пречистий він від того, що додають йому. Вони прагнуть загасити світло Аллаха своїми вустами, та Аллах бажає довершити світло своє, хоч би це й було ненависне для невіруючих. Він той, хто послав свого посланця з прямим шляхом і релігією істини, щоб перевершити нею всі інші релігії, хоч би це й було ненависне для багатобожників. О ви, які увірували. Воістину, багато хто з учених і ченців неправедно пожирає майно людей і збиває їх зі шляху Аллаха. А щодо тих, які накопичують золото і срібло та не жертвують його на шляху Аллаха, то сповісти їм добру звістку про болісну кару. Того дня його розтоплять у вогні пекла і затаврують ним їхні чола, боки та спини, ось те, що ви накопичували для себе. Тож скуштуйте того, що ви накопичували. Воістину число місяців у Аллаха 12, як було записано в писанні в день, коли він створив небеса і землю чотири з них заборонені це істинна релігія, тож не будьте в цей час несправедливі самі до себе. Боріться з багатобожниками всі разом, так само, як разом ведуть боротьбу з вами вони. І знайте, що Аллах із Богобоязливими кваї. Відкладення забороненого місяця збільшує невір'я. Це вводить в оману тих, які не вірують. Одного року вони дозволяють це, а іншого року забороняють, щоб вирівняти число місяців, які Аллах зробив забороненими. Вони дозволяють те, що заборонив Аллах. Лихі вчинки їхні видаються їм прекрасними, та Аллах не веде прямим шляхом невіруючих людей XCIX. О, ви, які увірували. Що з вами? Коли говорять вам виходьте на шлях Аллаха, ви наче угрозаєте в землю? Невже ви віддаєте перевагу земному життю перед життям наступним? Але ж мала насолода земного життя порівняно з життям наступним? Якщо ви не вийдете, то він скарає вас болісною карою та замінить вас іншим народом. Ви нічим не зашкодите йому, а Аллах спроможний на кожну річ. А якщо ви не допоможете посланцю, то вже допоміг йому Аллах, коли вигнали його ті, які не увірували. Він був одним із двох, коли вони сховалися в печері. Ось він сказав своєму приятелю не журися. Воістину Аллах з нами. Аллах зіслав йому спокій та підтримав його військом, якого ви не бачите. Він принизив слово тих, які не увірували. Слово Аллаха найвище. Аллах всемогутній, мудрий сі. Вирушайте в похід. Легко це буде вам чи важко. і докладайте зусиль, жертвуючи своє майно та душі на шляху Аллаха. Це краще для вас, якби ви тільки знали. Якби здобич була легкою, а дорога близькою, то вони б пішли за тобою неодмінно. Але надто далеким видався їм шлях, і вони присягатимуться Аллагом, якби мали ми змогу, то вийшли б разом із вами. Вони гублять самі себе і знає Аллах, що вони брехуни. Нехай простить тебе Аллах. Чому ти дозволив це їм, поки не стало тобі зрозуміло, які з них правдиві, а які брехуни. Ті, які вірують в Аллаха і в останній день, не питають у тебе дозволу на те, щоб докладати зусиль на шляху Аллаха, жертвуючи своє майно і душі. Аллах знає Бога боязливих. Питають дозволу в тебе ті, які не вірують в Аллаха і в останній день і чиї серця сумніваються. І через сумнів свій розгублені вони, якби вони бажали вийти на боротьбу, то підготувалися б до цього. Проте Аллах не захотів, щоб вони йшли разом із вами і затримав їх. Сказали їм Сидіть разом із тими, які сидять. Якби вони пішли разом із вами, то не додали б нічого, крім безладу, квапились би посіяти серед вас розбрат. Серед вас є ті, хто прислухається до них, та Аллах знає про нечистивців. Вони й раніше сіяли розбрат і викривляли перед тобою справжній стан речей, поки не прийшла істина і не переміг наказ Аллаха, хоча це їм ненависно. Серед них є той, хто каже Дозволь мені залишитися і не спокушай. Та вони вже впали в спокусу. Воістину геєна охоплює невіруючих сіяй. Якщо з тобою стається щось добре, то це засмучує їх. А якщо тебе вражає лихо, вони кажуть ми заздалегідь подбали про себе і йдуть собі, радіючи сіяй. Скажи, нас може вразити тільки те, що судив нам Аллах, а він захисник наш. І нехай на Аллаха покладають сподівання віруючі. Скажи, невже ви чекаєте для нас чогось іншого, крім двох благ? І ми чекаємо, як вразить вас Аллах покаранням від себе або скарає нашими руками. Тож чекайте, і ми почекаємо разом із вами сі-ай-ай-ай. Скажи, будете ви жертвувати добровільно чи примусово від вас цього однаково не приймуть, бо ви, люди нечистиві. Пожертви їхні не будуть прийняті, бо вони не вірують в Аллаха, його посланця, неохоче звершують молитву і роблять пожертви, маючи відразу до цього. Нехай не вражає тебе їхнє майно та діти. Аллах прагне скарати їх цим у земному житті, щоб вони втратили свої душі невіруючими. Вони клянуться Аллахом, що належать до вас, та вони не з вас. Вони налякані люди. Якби вони знайшли якусь схованку, печеру чи підземелля, то поквапилися б туди. Є серед них такі, які пліткують про тебе через милостиню. Якщо їм щось перепадає звідти, вони лишаються вдоволені, а якщо не перепадає, то вони гніваються. CIV. Якби ж вони вдовольнялися тим, що їм дарує Аллах і його посланець, і говорили Достатньо нам Аллаха. Аллах даруватиме нам зі своєї ласки і посланець Його. І до Аллаха ми скеровуємо прагнення наші. Милостиня призначена для нужденних і бідних, тих, хто її збирає та роздає, тих, від чиїх сердець чекають прихильності, для викупу рабів, для збанкрутілих боржників, для тих, хто бореться на шляху Аллаха, а також для подорожніх. Так встановлено Аллахом. А Аллах всезнаючий, мудрий. Серед них є ті, хто ображає Пророка і говорить Він вухо. Скажи він чує те, що краще для вас. Він вірить в Аллаха і довіряє віруючим він милість для тих із вас, хто увірував. А на тих, які ображають посланця Аллаха, чекає болісна кара сів. Вони клянуться перед вами Аллахом, щоб догодити вам. Але, якщо віруючи вони, краще б їм догоджати Аллаху та його посланцю. Невже не знають вони, що того, хто ворожий до Аллаха та його посланця, чекає вогонь геїни, де він буде завжди? Це велике приниження. Лицеміри бояться того, що буде зіслано суру, яка й розповість про те, що в їхніх серцях. Скажи, насміхайтеся ж. Воістину Аллах викриє те, чого ви боїтеся. Якщо ти запитаєш їх, то вони неодмінно скажуть та ми тільки багато розмовляли і бавились. Скажи, невже ви насміхалися з Аллаха, його знамень і його посланця? Не просіть прощення. Ви стали невіруючими після того, як увірували. Якщо ми простимо частину з вас, то іншу частину скараємо за те, що були грішниками вони. Лицеміри й лицемірки подібні одне до одного. Вони закликають до відразного і забороняють заохочуване, стримують свої руки від милостині. Вони забули Аллаха, а він забув їх воістину, лицеміри, нечестивці. Обіцяв Аллах лицемірам, лицеміркам і невіруючим вогонь, де вони будуть довіку. Достатньо їм цього, Аллах прокляв їх і чекає на них невпинна кара. Такі ж ви, самі, як і ті, що жили раніше за вас вони були могутніші за вас силою, мали більше майна та дітей. Вони насолодилися своєю долею, і ви насолодилися своєю долею так, як насолодилися своєю долею ті, що жили раніше за вас. Ви марно словите так, як марно словили вони. Даремними є вчинки їхні в житті земному та наступному, і зазнають вони втрат. Невже до них не дійшла звістка про тих, які жили раніше, про народ нуха, Адитів, самодитів, народ Ібрагіма, жителів Мад'яну та перекинутих селищ? Приходили до них посланці їхні з ясними знаменнями. Аллах не був несправедливий до них, вони самі були несправедливі до себе, сівіай. Віруючі чоловіки та жінки, союзники, вони закликають до заохочуваного та забороняють відразне, звершують молитву, дають закат, коряться Аллаху та його посланцю. Аллах змилується над ними. Воістину Аллах всемогутній, мудрий. Обіцяв Аллах віруючим чоловікам і жінкам рай, де течуть ріки, де прекрасні житла в садах Едену. Вони будуть там до віку, а ласка від Аллаха ще більша. Це великий успіх ай-ай. О, пророче. Борися з невіруючими та лицемірами будь суворий до них. Їхній притулок геєна, яке мерзотне це місце для повернення. Вони клянуться Аллахом, що не говорили, але ж насправді говорили це слово невір'я, і стали невіруючими після того, як прийняли іслам. Вони замислилися про те, чого раніше не могли здійснити вони намагаються помститись за те, що Аллах і посланець його збагатили їх з його ласки. Якщо вони покаються, то це буде краще для них. А якщо відвернуться, то Аллах скарає їх болісною карою в земному і наступному житті. Немає для них на землі ні захисника, ні помічника. Серед них є ті, які обіцяли Аллаху, Якщо Аллах дарує нам зі своєї ласки, то ми неодмінно будемо робити пожертви і будемо одними з праведників. Та коли він наділив їх зі своєї ласки, то вони поскупилися на це і відвернулися, нехтують же вони. Тож він скарав їх, сповнивши їхні серця лицемірством аж до того дня, коли вони зустрінуть його це їм за те, що вони порушили обіцянку перед Аллахом, і за те, що брехали вони. Хіба не знають вони, що Аллах відомі їхні таємниці і приховані розмови, і що Аллах знає все потаємне. Вони вдаються до образ і глузують над тими віруючими, які роблять додаткові пожертви та ще й, не маючи засобів, докладають для цього важких зусиль. Та це Аллах поглузує над лицемірами, чекає на них болісна кара. Проси для них прощення чи не проси, навіть якщо ти проситимеш для них прощення 70 разів, Аллах не простить їх. Це так, бо вони не увірували в Аллаха та його посланця. Аллах не веде прямим шляхом людей найчистивих. Ті, які залишилися на своїх місцях, раділи, що вони в тилу посланця Аллаха. Їм було ненависно боротися на шляху Аллаха, жертвуючи своє майно та душі. Вони говорили Не вирушайте в похід у таку спеку. Скажи вогонь геїни буде ще гарячішим. Та якби вони розуміли, сі ай, ай, ай Нехай вони мало сміються та багато плачуть, така відплата за те, що вони собі здобули. Якщо Аллах поверне тебе до когось із них, і вони проситимуть дозволу йти в похід, то скажи ви ніколи не підете зі мною. І не будете боротися зі мною проти ворога. Ви були задоволені своїм сидінням раніше, тож сидіть із тими, хто залишився. Ніколи не молися за жодного з них і не стій над могилою його. Вони не увірували в Аллаха, його посланця і померли нечистивими. Нехай не дивує тебе їхнє майно та діти. Аллах прагне скарати їх цим у земному житті, щоб вони втратили свої душі невіруючими. І, коли було зіслано суру, Увіруйте в Аллаха і борються разом із посланцем його, то власники багатства серед них почали просити тебе дозволити їм лишитися і сказали залиш нас. Ми будемо з тими, хто сидить. Вони були задоволені тим, що лишилися з іншими. Запечатані їхні серця і не розуміють вони Сіайкс. Але посланець і ті, які увірували разом із ним, боролися, жертвуючи своє майно та душі чекають на них блага, саме вони матимуть успіх. Аллах приготував для них сади, де течуть річки. Будуть вони там довіку. Це великий успіх, і прийшли до нього по дозвіл лишитися ті з бедоїнів, які мали поважні причини. А вдома сиділи ті, які збрехали Аллаху та його посланцю. На тих із них, які не увірували, впаде болісна кара. Нема гріха на немічних, хворих і тих, які не мають що пожертвувати, якщо вони будуть щирі перед Аллахом і його посланцем. Нема за що докоряти тим, які роблять добро. Аллах прощаючий, милосердний. Нема гріха на тих, які прийшли до тебе, щоб ти дав їм їздових тварин. Ти сказав Не можу я знайти цих тварин для вас. Вони повернулися з очами, повними сліз від смутку, адже вони не мають що пожертвувати. Гріх падає на тих, які просили в тебе дозволу залишитись, будучи багатими. Вони задоволені тим, що лишилися разом з іншими. Аллах запечатав їхні серця, і не знають вони сі екс. Вони шукатимуть виправдань, коли ви повернетесь до них. Скажи, не виправдовуйтесь. ми не повіримо вам, Аллах уже сповістив нам про вас. Аллах і його посланець побачать вчинки ваші, а потім ви повернетесь до знаючого потаємний відкрите, і він розкаже вам про те, що ви робили. Вони будуть клястися перед вами Аллахом, коли ви повернетеся до них, щоб ви від них відвернулися. Тож відверніться від них, вони нечисті, і притулком їхнім буде геєна відплата за те, що вони собі здобули вони будуть клястися вам, щоб ви були задоволені ними. Та навіть якщо ви будете задоволені ними, Аллах не буде задоволений людьми нечистивими. Бедуїни найзапекліші в невір'ї та лицемірстві. Вони найвпертіше не визнають обмежень, які зіслав Аллах своєму посланцю. Аллах всезнаючий, мудрий. Серед бедуїнів є ті, які вважають свої пожертви збитком і чекають, доки настане для вас лихоліття. Це для них настане лихоліття. Аллах всечуючий, чуючий, всевидячий. Серед бедоїнів є ті, які вірують в Аллаха і в останній день вважають свої пожертви наближенням до Аллаха і благословень посланця. Так, це їхнє наближення. Аллах введе їх у милість свою. Воістину Аллах прощаючий милосердний. Аллах вдоволений першими мугаджірами, ансарами і тими, хто пішов за ними в найкращий спосіб. І вони вдоволені ним. Він приготував для них сади раю, де течуть ріки. Будуть вони там довіку. Це великий успіх CXI. Є лицеміри і серед бедуїнів, які живуть навколо вас, і є серед жителів медини. Вони вперті в лицемірстві, але ти не знаєш їх. Ми знаємо їх. Ми скараємо їх двічі, а потім вкинемо їх у кару велику. Є інші, які визнали свої гріхи. Вони змішали добрі й лихі вчинки, можливо, Аллах прийме їхнє каяття. Воістину Аллах, прощаючий, милосердний. Приймай пожертву з майна їхнього, щоб очистити їх і піднести цим. І молися за них, бо твої молитви спокій для них. Аллах, всечуючий, всезнаючий, Сі ай. Невже не знають вони, що це Аллах відповідає на каяття своїх рабів і приймає пожертви, і що Аллах приймаючи каяття милосердний. Скажи дійте й побачить ваші вчинки Аллах, його посланець і віруючі. Ви повернетесь до знаючого потаємне й відкрите, і він сповістить вам про те, що робили ви. А є ті, які чекають наказу Аллаха, або він скарає їх, або прийме каяття їхнє. Аллах всезнаючий, мудрий. Ті, які збудували мечеть для шкоди, невір'я, розбрату між віруючими та як засідку для тих, які ще раніше воювали з Аллахом і його посланцем, неодмінно будуть присягатися ми прагнемо тільки добра. Та Аллах свідчить, що вони брехуни ай-ай-ай. Ніколи не звершуй там молитви. Мечеть від першого дня заснована на Богобоязливості, більш гідна того, щоб ти молився в ній. Там є чоловіки, які люблять очищатися, а Аллах любить тих, які очищаються. CXIV. Той кращий, хто заклав підвалини своєї будівлі на страху перед Аллахом і прагнені до його вдоволення, чи той, хто заклав підвалини своєї будівлі на завислому краю урвища та впав разом із нею в пекельний вогонь? Аллах не веде прямим шляхом нечистивих людей будівля, збудована ними, завжди буде сумнівом у їхніх серцях, доки їхні серця не розірвуться. Аллах всезнаючий, мудрий. Воістину Аллах купив у віруючих їхні душі й майно в обмін на рай. Вони ведуть боротьбу на шляху Аллаха, вбивають і бувають убиті. Така правдива обіцянка, дана в Таураті Інджілі й корані. Хто ж краще виконує обіцянки, ніж Аллах? Тож радійте угоди, яку ви уклали з ним. Це великий успіх. Віруючі це ті, які каються, поклоняються, прославляють, тримають піст, низько схиляються, вклоняються, закликають до заохочуваного і забороняють відразне, тримаються обмежень Аллаха. Тож сповісти віруючим добру звістку, Сікс Пророку й тим, які увірували, не годиться просити прощення для багатобожників, навіть якщо вони їхні родичі, після того, як їм стало зрозуміло, що ті опиняться в пеклі. А молитва Ібрагіма за свого батька була тільки виконанням обіцянки, даної йому коли він зрозумів, що той ворог Аллаха, то зрікся його. Воістину Ібрагім жалісливий, смиренний. Аллах не водить людей в оману після того, як він вказав для них прямий шлях, і поки він не роз'яснить їм, кого треба стерегтися. Воістину Аллах. про кожну річ знаючий. Воістину Аллаху належить влада над небесами і землею. Він дарує життя і смерть. Немає у вас, окрім Аллаха, ні захисника, ні помічника. Аллах прийняв каяття пророка, мугаджірів та ансарів, які пішли за ним у важкий час. Серця деяких із них мало не відхилилися, але потім він прийняв каяття їхнє. Воістину, він співчутливий і милосердний до них сієксвій. Були й троє, яким дали відстрочку для каяття. Стала вузькою для них широка земля, і стиснулися душі їхні. Вони вирішили, що немає захисту від Аллаха, крім як у нього самого. Потім він простив їх, щоб розкаялися вони. Воістину Аллах, приймаючи каяття милосердний CXVII. О ви, які увірували. Бійтесь Аллаха й будьте разом із правдивими. Не варто було жителям медини й бедуїнам із її околиць лишатися в тилу посланця Аллаха й віддавати перевагу своїм душам перед його душею. Це так, бо не буває на шляху Аллаха ні спраги, ні втоми, ні голоду, ні кроку, який викликає лють невіруючих ні чогось, захопленого у ворога, щоб не було записано як добра справа. Воістину, Аллах не загубить винагороди тих, які роблять добро. Скільки б вони не жертвували багато чи мало, які б долини вони не минали, це все запишеться, щоб Аллах винагородив їх ще кращим, ніж вони зробили. Нехай віруючі не вирушають у похід усі разом. Чому б не відіслати з кожної групи частину людей, які будуть навчатися релігії та застерігати інших, коли вони повернуться до них? Можливо, ті будуть стерегтися ексвії. Ови, які увірували. Боріться з тими невіруючими, які перебувають поблизу вас, нехай вони побачать, що ви суворі. І знайте, що Аллах разом із Богобоязливими. А коли зіслано суру, то серед лицемірів є той, хто говорить, кому це додало віри. Тим, які увірували, це додає віри, і радіють вони. А тим, чиї серця хворі, це збільшує нечистоту і помирають вони невіруючими. CXIX. Чи не бачать вони, як щороку зазнають випробувань один чи два рази? І після цього вони не каються і не замислюються. А коли зіслано суру, то одні з них дивляться на інших, чи хтось бачить вас і відвертаються. Аллах відвернув їхні серця, бо вони, люди нерозумні, сіек секс прийшов до вас посланець із вас самих. Тяжко йому те, що ви страждаєте, і він піклується про вас, співчутливий та милосердний до віруючих. А якщо відвернуться вони, то скажи достатньо для мене Аллаха Немає Бога, крім нього, і на нього я покладаюся. Він Господь великого трону.